Він вчиться ходити уже втретє і не здається. Переселенець із Донецької області, 17-річний Микола Мацко, все життя бореться з ДЦП і намагається стати на ноги. Та для цього йому потрібна корекція стоп і спеціальні апарати, на які у сім'ї грошей немає. Про силу духу і справжню гуманність. Вікторія Чистюхіна. І плакала, і збирала сумки в підвал, щоб біжати. Рік тому Наталія і Микола Мацки жили в Ясиновацькому районі в селищі Очеретиному. Тоді там тривали бої постійно. Перебралася до бабуні у Київську область. Буквально через місяць рідну школу 17-річного Колі обстріляли. Інтернат спеціалізується на навчанні дітей, хворих на ДЦП, і був розташований в районі Донецького аеропорту. Учитися ходити заново хлопчикові довелося вже втричі. Це наслідок трьох операцій на ногах з розтягування ахилового сухожилля, без котрих наступати на п'ятку недужі на ДЦП не зможуть ніколи. Останню зробили київські фахівці. У мене коліна вовнутрь уходили, тому мені підрізали мишці, ті, які відповідають за те, щоб коліна стояли в різні сторони. Тепер, щоб ноги стали в нормальне становище, Коля надіває оцей апарат. Кожний вечір на ніч ми одягаємо. Корекція – процес болючий. Колі потрібно спати із 6 кілограмами пластику на ногах усю ніч. Поки витримує таке навантаження не завжди. Але, каже, задля повноцінного життя ладен не здаватися. Зараз я поки за хардунки держусь, поки тільки розхожусь з цими апаратами. Ці тутори тримають ноги у правильному становищі, і в майбутньому Коля зможе ходити сам. Оплатити апарат власними силами сім'я Мацків не в змозі. Надію на можливість пересуватися без будь-чиї допомоги подарував штаб Рината Ахметова. В даному випадку після операції дитині потребуються спеціальні ортези, для того, щоб він міг рівно ходити. Эти ортезы мы приобрели ребенку. На сегодняшний день мы надеемся, что мальчик будет чувствовать себя полноценным ребенком и ходить, как все нормальные детки. Для вдалої реабілітації виготовити тутори треба було якомога швидше. Після звернення у штаб Ахметова апарат сім'я Мацькі отримала у стислі терміни. Особливість цього виробу, що надіялась на великого, вже взрослого пацієнта, треба було зробити достатньо прочно, щоб воно було йому удобно, щоб він в ньому зміг передвигатися. Всі, хто отримує допомогу штабу, об'єднує одне – у кожного підопічного свої надії. Приміром, Коля мріє стати програмістом і вже цьогоріч поїхати на навчання в Одесу. І з кожним днем юнак дедалі більше впевнений у тому, що до дверей навчального закладу він дійде сам. Надію, що я вже скоро зможу ходити. Вікторія Чистюхіна, Ольга Ластовецька, Володимир Конопля. Сабиття, канал Україна.